Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми поговоримо про топовий на сьогодні смартфон від компанії Samsung. І нарешті я його отримав. Це Samsung Galaxy Note 9. І скажу вам зразу, це найкращий смартфон, який мені доводилось тестувати. І це не просто якийсь клікбейт, це дійсно так. Чому саме так, ви дізнаєтесь зараз далі. З мінусів даного смартфона я можу сказати хіба що поки що його невеличка ціна. Ну але давайте все більш детальніше в даному огляді. В першу чергу, про що мені хочеться вам розповісти, так це про дизайн смартфона, над яким реально попрацював. Смартфон як на передній панелі, так і на задній має скошені грані, які роблять смартфон більш тонким та зручним, коли він лежить у вашій руці. Діагональ дисплею тут у нас 6,4 дюйма з мінімальними рамками. Завдяки скошеним граням по бокам у вас відчуття, ніби ви тримаєте один лише екран в руках. У верхній частині розташована фронтальна камера, слуховий динамік та купа різних датчиків для сканування вашого обличчя, ну і звичайно індикатор сповіщень. На лівій грані розташована кнопка регулювання гучності та кнопка увімкнення асистента Bixby. На правій грані лише кнопка увімкнення та вимкнення. На нижній грані отвір під стилус, про який я розповім трішки пізніше. Він зазнав невеликих змін. Також в нижній частині у нас ще розташований основний динамік, мікрофон, порт USB Type-C та отвір під навушники. На верхній грані додатковий мікрофон та комбінований лоток під дві сім-карти та карту пам'яті. Задня панель у нас скляна, покрита олеофобним покриттям, яке, до речі, збирає трішки відбитки пальців, але їх легко можна прибрати. Також тут розташована основна подвійна камера та спалах, датчик освітлення та вимірювання серцевого ритму. Нарешті, по багаточисленним проханням користувачів, сканер відбитку пальця перенесли під камеру, що зменшить шанс того, що ви будете її заляпувати. Під сканером відбитку пальців притаївся надпис Samsung. Корпус пристрою захищений від води і пилу за стандартом IP68. Забарвлення смартфона є три. Лавандовий, такий, який у мене зараз на огляді, а також чорний, синій та мідний, який в Україні не буде доступний. В загальному дизайн смартфона мені подобається. Ну і звичайно, як завжди, увагу привертає саме дисплей, тому що він тут вишуканий, ну і звичайно якісний. Samsung Galaxy Note 9 оснащений Super AMOLED дисплеєм 6,4 дюйма з роздільною здатністю 2960 на 1440 пікселів та щільністю пікселів 518 точок на дюйм. Піввідношення сторін 18,5 до 9. По якості дисплей просто не перевершено. Чітка та насичена картинка, звичайно, кути огляду максимальні, передача кольору на висоті. Одним словом, це один з кращих дисплеїв, які мені доводилось тестувати у смартфонах. Але це і не дивно, все-таки це флагман компанії. Діапазон регулювання яскравості теж дуже широкий. На вулиці в сонячний день дисплей залишається повністю читабельним і в темряві мінімальний рівень яскравості комфортний для очей. Авторегулювання яскравості працює добре. Присутня можливість налаштувати дисплей на свій смак. Якщо стандартні налаштування вас не влаштовують, є підтримка фільтру синього кольору. А також ви можете вибрати роздільну здатність екрану від HD+, до Quad HD+. Звичайно, присутня фірмова функція Always on Display. Враховуючи все вище сказане, без компромісів, екран дійсно відмінний, хто б що не говорив. За роботу смартфона відповідає фірмовий процесор Exynos 9810, який складається з 8 ядер, 4 ядра з частотою 2,7 ГГц та 4 ядра з частотою 1,8 ГГц. Такий же процесор встановлений і в S9 та S9+. В парі з процесором працює відеоприскорювач Mali G72 MP18. В бенчмарках можемо побачити високу продуктивність. Також буде доступна модель на Snapdragon 845, яка, на мою думку, є кращим варіантом. Але, на жаль, офіційно купити в Україні такий смартфон не вийде. Samsung Galaxy Note 9 буде доступний в кількох конфігураціях: 6 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ постійної, як у мого семпла. А також 8 ГБ оперативної пам'яті та 512 ГБ вбудований. З цього випливає тільки одна думка. Враховуючи старшу модель з сховищем на 512 ГБ та плюс карту пам'яті, яку смартфон підтримує на 512, в сумі отримуємо 1 ТБ вбудованої пам'яті. Вау! Навіщо стільки?
мені поки невідомо. На рахунок ігор смартфон справляється з будь-чим. Я грав гру PUBG і за довгий час гри ніяких гальмувань не було. Все плавно, картинка максимально якісна, але смартфон трішки нагрівся. Але це не доставляло ніякого дискомфорту. Камери в Samsung Galaxy Note 9 використовуються такі ж, як і в Galaxy S9 Plus, який, до речі, давно вже був у мене на огляді. Посилання для вас я завжди залишаю під відео. Основна камера в Note 9 подвійна. Перший модуль на 12 мегапікселів зі змінною світлосилою від f1.5 до 2.4. Присутній фазовий автофокус та Dual Pixel. Другий модуль у нас також на 12 мегапікселів світлосилою f2.4 з автофокусом. Обидва модулі оснащені системою оптичної стабілізації, є дворазовий оптичний зум без втрати якості і режим розмиття фону в процесі зйомки. Якість фото на висоті, відмінна деталізація і різкі знімки як вдень, так і вночі. Це і не дивно, це один з кращих флагманських камерафонів. Також вдалося порівняти фотоможливості з прямим конкурентом – Huawei P20 Pro. Тести проводив у більш складних місцях, де ви зможете побачити дійсно роботу флагманських камер. На першому фото ви зараз бачите різниці в кольєрній передачі. В Note 9 вона якась більш тепліша, в P20 Pro холодніші відтінки. На наступному фото ви можете побачити, як смартфон справляється увечері. На перший погляд здається, що фото більш якісніше в Note 9. Воно краще освітлене та передає більш реальну картинку. Але якщо зробити кроп та прочитати написи на будівлі, з мінімальним відривом P20 Pro показує кращу деталізацію. Ось ще одне фото зроблене увечері. Видно, що фото на Note 9 більш освітлене, а на P20 Pro темніше. Якщо зробити кроп, можемо побачити наступний результат. Давайте ви напишете в коментарях, в кого, на вашу думку, краще фото. Портретний режим працює ідеально, замилює потрібні об'єкти, а також у вас є можливість змінювати ступінь замилення в налаштуваннях навіть після готового фото. Ось вам порівняння портретного режиму з P20 Pro. І можна зразу відмітити, що Note 9 краще працює замилення об'єктів. Батарейка замилена правильно, не так як в P20 Pro. Зйомка відео теж знаходиться на вищому рівні. Максимальна роздільна здатність 4К при 60 або 30 кадрах в секунду. Тест запису відео на смартфон Samsung Galaxy Note 9. Це у нас основна камера. Ось така у нас, друзі, якість запису відео. Це 4К, 30 кадрів в секунду. Легка у нас ходьба. Зараз перевіряємо якість запису звуку. Ну і зараз звіримо, як у нас відбувається автофокус. Чи швидко, чи ні. Ну, практично моментально. Там дуже швидко. І, звичайно, стрибки для перевірки стабілізації. Ну що ж, це були стрибки, це в нас така якість на Samsung Galaxy Note 9. Я навіть на цю камеру знімав звіт по двох презентаціях, які вже давно доступні на каналі, і ви могли їх вже бачити. Якість практично така ж, як і зйомка на дзеркальну камеру. Залишу для вас посилання, як завжди, в описі до цього відео. Фронтальна камера тут у нас на 8 мегапікселів світлосилою f1.7, оснащена автофокусом та присутня підтримка портретного режиму. Фото на фронтальну камеру виходять гідні, як звичайні фото, так і в портретному режимі. Також фронтальна камера записує якісне відео, що реально можна використовувати для влогів. Тест запису відео на Samsung Galaxy Note 9. Зараз ви бачите якість запису відео на фронтальну камеру. Це в нас 8 мегапікселів і роздільна здатність 2К, можна так сказати, Quad HD. Якщо по-іншому ще. Ну що ж, зараз ви бачите якість звуку. Я зараз тримаю смартфон на витягнуту руку. І ви чуєте зараз якість запису звуку. Тут шуми, машини їздять, тому можете все відчути, як в таких, знаєте, звичайних умовах. Ну що ж, зараз легкі стрибки для перевірки стабілізації. Ну що ж, друзі, ось така в нас якість на фронтальну камеру Galaxy Note 9. Також у смартфона присутній штучний інтелект, який вміє розпізнавати до 20 сцен зйомки та налаштовувати камеру автоматично для покращення картинки. Samsung Galaxy Note 9 доступний кілька методів розблокування. Перший – це у нас сканер відбитку пальців, який працює швидко та без нарікань. Також присутня можливість сканеру райдушки ока, яка працює також непогано. Звичайне розпізнавання обличчя та смарт-розпізнавання, яке поєднує в собі всі методи розблокування, дає кращий результат та вищий рівень безпеки. Смартфон обладнаний акумулятором на 4000 мАч,
що є доволі непогано. Але не забуваємо, у смартфона 6,4-дюймовий екран з хорошою роздільною здатністю. І виходячи з того, один день смартфон у вас точно проживе. Якщо користуватися різними енергозберігаючими режимами, можна вичавити і більше. Мої тести автономності та зарядки показали такий результат. За 30 хвилин відео в Ютубі смартфон втратив 4%, а за 30 хвилин в групах – втратив 7%. Всі тести проводились на максимальній яскравості. Смартфон підтримує швидку зарядку, але, на жаль, в комплекті фірмової зарядки в мене не було. Тому я скористався звичайним рандомним блоком живлення, який має також підтримку швидкої зарядки. І за 30 хвилин в мене смартфон зарядився на 35%, а за 1 годину на 66%. Смартфон обладнаний стереодинаміками, де функцію другого динаміка виконує слуховий. Звук чистий та збалансований. На максимальній гучності динамік не глушить та не втрачає чіткості звучання. Є підтримка Dolby Atmos, яку можна застосовувати також і до динаміка. В навушниках звук ще кращий, присутня підтримка відтворення аудіо з бітрейтом в 32 біт, що надасть вам можливість реально насолоджуватись звучанням. По комунікаціях тут реально повний фарш. NFC, Wi-Fi 5,4 ГГц, Bluetooth 5.0. Та мені здається, простіше сказати, чого тут немає. А немає тут всього лише інфо червоного порту. Samsung Galaxy Note 9 працює під управлінням OS Android 8.1 і фірмовою оболонкою від виробника Samsung Experience 9.5. Ну що ж, а тепер давайте поговоримо про головну відмінність серії Note від інших смартфонів, не тільки Samsung, але й інших брендів. Дизайн стилусу схожий такий же, як і в попередній моделі. Але тепер він трішки більш функціональний. Стилус, як і в раніше, розпізнає 4096 ступенів натискання та визначає кут нахилу. Новий функціонал стилуса – це те, що тепер він з'єднується з смартфоном по Bluetooth, а також обладнаний власним акумулятором, що дає вам можливість керувати деякими діями навіть на відстані до 10 метрів. Наприклад, зробити групове селфі тепер буде простіше. Ну і, звичайно, можна також призначити інший функціонал на кнопку в стилусі. Samsung Galaxy Note 9 все ж, на мою думку, один з кращих Android-смартфонів, які мені довелось тестувати. Відмінна продуктивність, Super AMOLED-дисплей, ну і, звичайно, основна фронтальна камера на вищому рівні не дасть вам пройти повз даний смартфон. Якщо вам сподобався, друзі, даний огляд, обов'язково поставте лайк під цим відео, підпишіться на канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати ось таких свіженьких нових відео на даному YouTube-каналі. Ну і, звичайно, пишіть свої думки, що ви думаєте на рахунок даного смартфона, чи придбали би ви його собі. Ну а Instagram і Telegram канал, як завжди, в описі, підписуйтесь туди також, там також багато всього цікавого. А на сьогодні це все.